Доброго дня, шановні колеги-журналісти, ми вітаємо вас на прес-конференції, яка присвячена старту національного освітнього проєкту «Школа сімейного лікаря». І сьогодні в нас запрошені спікери, я вам їх представлю. Це Євген Прилипко, координатор проєкту «Школа сімейного лікаря», експерт у сфері e-health. В'ячеслав Полясний, національний експерт з телемедицини Світового банку. Бондаренко Сергій, перший заступник голови Гадяцької районної державної адміністрації Полтавська область. І Роман Калантай, головний лікар Балтський центр первинно-медико-санітарної допомоги, а також переможець цьогорічної номінації «Головний лікар року 2018». Тож, хочу окреслити формат нашої роботи сьогодні. Після виступів наших спікерів ви матимете можливість переглянути інтерактивну демонстрацію комплексу телемедицина і наживо побачити, як це буде працювати і вже працює в сільській місцевості. А зараз я передаю слово Євгену Прилипку, координатору проєкту. Вітаю вас, шановні журналісти. Давайте поговоримо трошки про сільську медицину. Хоча я координатор проєкту «Школа сімейного лікаря», але безумовно це стосується і сам проєкт сільській місцевості і первинної ланки надання медичної допомоги на селі. Давайте поговоримо трошки про певні складності, чи довгий той шлях до сільської медицини, якісної сільської медицини. Звичайно, є особливості надання первинної медичної допомоги в сільській місцевості. Відтак, цьому питанню потрібно приділити особливу увагу. Це стосується і демографії населення, і території, яку охоплюють сімейні лікарі. Це відображається на статтях або складових витрат, на моделі надання медичної допомоги. Це віковий склад населення, тому що це потребує додаткових витрат на медикаментозну підтримку, диспансерний нагляд за пацієнтами. Це все додаткові витрати, і зазвичай потрібно ще залучати фельдшерів, тому що насправді сільський лікар сімейної медицини, який працює в амбулаторії, в новій, збудованій, він не в змозі якісно і ефективно надавати медичні послуги первинної ланки на всій території. Відтак йому потрібні помічники. З цього виходить багато додаткових питань щодо фінансування і самої моделі роботи. Тому є багато особливостей, тому ця школа сімейного лікаря, вона і призначена, і покликана надати відповіді на ці питання, але і не тільки. Давайте так відверто скажемо, що первинної ланки надання медичної допомоги на селі вже фактично не існувало давно. Якщо ми візьмемо приклади світових країн або світовий досвід, то приблизно 80% звернень до сімейного лікаря в сільській місцевості вирішуються ці питання на місці 80%. Знову ж таки, я підкреслюю, вирішуються питання і звернення. Вирішуються. Яким чином? Це друга справа. Це не завжди закінчується наданням безпосередньо медичної допомоги, але питання вирішується на місці. Що стосується країн Європи, зверніть увагу, в країнах Європи звернень на вторинку 30% приблизно. У нас на вторинку 80% і на первинку приблизно 20%. І то це статистична інформація, достатньо приблизна, але вона існує. Зрозуміло, що стан сільської медицини такий, що хворого фактично транзитом транспортують в районну лікарню, до вузького спеціаліста. Діти змушені доглядати батьків, забирати їх, вести, піклуватися в місті з ними, потім повертати обратно, а там диспансерного нагляду, фактично надання первинної медичної допомоги від сімейного лікаря не відбувається, і так до наступного кризового стану. Такий стан речей у нас є, шкода, але так. Але навіть в цьому разі цей процес або ця модель, яка існує зараз, вона дуже витратна для держави, і так бути не може. І, відповідно, це позначається на якості надання медичних послуг. Тобто, фактично, первинки у нас
а в сільській місцевості вже, на жаль, давно не існує. У нас проживає приблизно 13 мільйонів населення. Я докладно дуже не буду пояснювати, як відбувався розрахунок мережі закладів первинної медицини, але були достатні методичні, методологія розроблена і надана для того, щоб зробити цю мережу ефективною в розрізі кількості населення на певній території. Таким чином, в рамках програми «Доступна медицина» будується зараз 513 сільських амбулаторій, а не тільки амбулаторій, скажімо так, да, а закладів надання первинної медичної допомоги. Спроможна мережа первинної медичної допомоги сформована у кількості 5107 мереж. Щодо безпосередньо в рамках доступної медицини, безумовно, це будівництво цих амбулаторій, оснащення амбулаторій, технічне забезпечення, інфраструктура має бути створена, тому що лікарю потрібно десь жити, десь навчати своїх дітей. Відповідно, буде забезпечений службовий транспорт і так далі. Ви це знали. Але щодо того, яким чином можна забезпечити 80% вирішення всіх питань в сільській місцевості, при зверненні, да, безумовно, основною складовою в цьому і вирішенні в якості надання медичної допомоги є телеметрична мережа, побудова або використання мобільних діагностичних комплексів. Ось такі, так вони виглядають. Це сільська медицина 2.0, це Одеська область. І сьогодні у нас є голова департаменту охорони здоров'я, який ним був до серпня цього року. І саме там була запроваджена телеметрична мережа. І сьогодні, як сказав наш модератор, да, сьогодні після прес-конференції відбудеться демонстрація безпосередньо цього комплексу інтерактивно в режимі реального часу. А ось так він виглядає. Щодо вікна можливості. Я вважаю, що зараз під час реформування фінансування первинки або первинної мережі надання медичної допомоги є вікно можливості саме для сільської медицини. Тобто це співфінансування, Національна служба здоров'я фактично сплачує згідно декларації за роботу лікаря, і міська влада, місцева влада повинна взяти на себе теж певні обов'язки. А капітаційні ставки, вони достатньо розраховані і суттєві, вони враховують і вікову структуру населення, і безумовно в сільській місцевості вона приблизно 40-65% 65 років, і ми розуміємо, що це більші капітаційні ставки. Але цього безумовно недостатньо. Давайте уявимо так, що ми побудували амбулаторію сімейної медицини. Ось так вона виглядає, і насправді в Кіровоградській області вже побудований, і якщо ви зайдете на сайт, ви побачите, як виглядає побудована перша амбулаторія. Але навіть якщо ми оснастили її, забезпечили інтернетом, підключенням, навіть придбали автомобіль, зрозуміло, що не вистачає нам основного для того, щоб це все запрацювало. Що? Так, безумовно, лікарі. І бажано не одного медичного працівника. Тобто ми розуміємо, що окрім лікаря, який має там працювати, має бути ще, можливо, в залежності від мережі, фельдшер, медична сестра. У фельдшера має бути мобільний діагностичний комплекс. І вони всі мають навчитися цим користуватися і ефективно це робити. Цьому всьому треба вчити. І вчити в нових умовах, а фактично відроджувати або реанімувати сільську медицину або первинну медицину надання медичної допомоги на селі. Чому це ще важливо? Тому що пацієнти теж мають багато запитань на зараз до реформи системи охорони здоров'я і мають недостатньо довіри до того, що відбувається. Тому лікарям вони завжди довіряли найбільше, і важливо, щоб самі лікарі відчували впевненість, волю до змін, віру, і передавали цю віру і волю до пацієнтів для того, щоб разом ми змінювали цю систему. Щодо самої школи, тому і виник цей проєкт «Школа сімейного лікаря», враховуючи деякі особливості сільської медицини. І він складається з декількох складових. Я дуже швидко про них пройдусь. Це навчальні тренінги,
Тематичні блоки основні під час навчальних тренінгів – це реформа системи охорони здоров'я та зміни у сільській медицині, інформаційні технології та e-health або телемедицина теж в тому числі, організаційні, фінансово-економічні аспекти роботи, юридичні правові питання, тому що дуже багато у сімейних лікарів виникає питань щодо колективних договорів, укладання, справедливості нарахування їм заробітних плат і таке інше. І, безумовно, це успішні приклади успішних практичних кейсів вже головних лікарів і лікарів, які успішно долають перші кроки в напрямку реформування системи охорони здоров'я і вже досягли значних успіхів. Ми теж будемо їх залучати. Всього заплановано 8 тренінгів, і ми охопимо всі регіони України, 24. В 6 містах, 8 тренінгів. І завершиться це все спільною підсумковою зустрічю учасників та експертів приблизно 18 грудня. Да, ми підведемо підсумки певні і надаємо відповіді. Що важливо, в рамках цієї програми, да, я поділяю її на дві основні частини. Перша частина – це практично те, що я вам озвучив тільки що, це базова інформація та консультації, які ми надаємо в рамках цих тренінгів, мотивація і підтримка, тому що розуміємо, що підбір кадрів і кадри, які зараз приїжджають на тренінги, це ті люди, які потенційно будуть або можуть, або будуть працювати в цих новозбудованих амбулаторіях. Всього їх закладено зараз 513, в різних стадіях. Але ми розуміємо, що потреба в кадрах буде ще продовжуватися, і мотивація, і заохочення медпрацівників – це теж складова нашої школи, щоб знімати всі питання, побоювання, страхи, які є у медичних працівників, щоб вони не боялися, довіряли і їхали працювати, що це все не закінчиться через рік, що фінансування буде, і не тому, що це виключно цей проєкт «Доступна медицина», а тому що закладена певна логіка фінансування через НСЗУ, декларації, і це все треба пояснювати, декларації, які укладають сімейні лікарі. Треба вселити певну впевненість медичним працівникам для того, щоб все буде добре і вони можуть довіряти. І, безумовно, в рамках цього ми будемо отримувати в рамках нашого спілкування і тренінгів актуальну інформацію щодо впровадження програми, як вона відбувається на місцях, і збір, і аналіз даних, які ми отримали, питання, які цікавлять. І від цього буде відбуватися через наших експертів коригування нашої програми, доповнення, розширення в залежності від міста, де ми знаходимося, і таке інше. І знову базова інформація і надання консультацій. Таким чином ми просуваємося, вдосконалюємося, збираємо інформацію додатково, опрацьовуємо його. І результатом цього є навчальні відеолекції будуть створені. Приблизно 15 тем, я не буду їх всі прилюджувати. За результатами нашої роботи, вони зараз вже створюються. Будуть створені ці відеолекції, щоб всі лікарі потім, які планують працювати в сільській місцевості і надавати первинну медичну допомогу, мали можливість ознайомитися з напрацьованою цією інформацією в рамках цієї роботи. Вона вся буде розташована на сайті medreform.ua. Ще у нас є онлайн-ресурси, якими вже користуємося, вже запущені. Це medreform.ua, і там є окрема сторінка школи сімейного лікаря. Безумовно, є анкета або форма в інтернеті «Школа лікаря.org.ua». Що важливо? Це не означає, що лікар, який зареєструється, заповнить цю форму, обов'язково має бути присутнім на живому тренінгу, да? В одному з цих міст. Він може відмітитися, він може взяти участь, будь ласка, але навіть якщо він заповнить анкету, він все одно потрапляє в нашу школу дистанційного, скажімо так, навчання і комунікації. Тому що у нього є можливість тоді звертатися до наших експертів, до нашої групи, яка створена в Фейсбуці, для спілкування. Вони там можуть отримати консультації, звернутися і навіть порадитися зі своїми колегами. Сторінка «Доступна медицина» існує, де хід реалізації проєкту «Доступна медицина», сучасна амбулаторія сторінка. І дуже важливий, я хочу звернути увагу, інструмент з'явився. Це показовий інструмент. Це в результаті співпраці НСЗУ, МОЗ і електронне здоров'я підприємства. Це вже дані, які вивантажуються в сервіс, і він загальнодоступний, де ми можемо проаналізувати і подивитися, скільки лікарів є в амбулаторіях, які будуються, скільки декларацій в них вже є на даний час в цих амбулаторіях, по кожному регіону, по кожній амбулаторії, по кожному центральному ЦПМСД.
Відтак, вже зараз головний лікар ЦПМСД або керівник району, або ОТГ може подивитися і визначити, що дуже важливо, це в режимі реального часу, наскільки буде ефективною ця практика або амбулаторія. Якщо, наприклад, зараз в цій амбулаторії є лікар, і в нього укладено 100 або 200 декларацій, зрозуміло, треба звернути увагу, що коли ця амбулаторія буде побудована, то її треба буде фінансувати додатково, окрім місцевої влади, від НСЗУ, будуть отримувати гроші саме за деклараціями з пацієнтами. Тому це дуже важливий вже зараз інструмент, він онлайн, можна подивитися по прізвищах, хто там працює, скільки у кожного з них декларацій. Створена карта амбулаторій, червоним позначені ті, що будуються, мали б побудуватися і закладені в цьому році, синім в наступному році, 513 центрів надання медичної допомоги або амбулаторій. І відтак по кожному з них можна подивитися, де вони розташовані. Наша команда, я дуже сподіваюся, що зможе це зробити, і колись ви, коли так от натиснете на цю карту, на цю крапочку, ви побачите безпосередньо фотографію побудованої амбулаторії, де вона знаходиться, і лікаря, який там працює. Це наш телефон і контакти нашої школи сімейного лікаря. Що буде результатом ще, поліграфічні матеріали і таке інше, це довідник сімейного лікаря. За результатом нашої діяльності, нашої програми, безумовно, вся ця інформація, вона не зникне нікуди, окрім відеолекцій, буде підготовлений довідник сімейного лікаря, який стане у нагоді всім майбутнім існуючим сімейним лікарям, в тому числі тим, хто буде працювати в сільській місцевості. Вона буде в електронному вигляді, в друкованому вигляді, і на підсумковій зустрічі вона буде вручена всім учасникам нашої школи або нашим студентам. Путівник по реформі вже підготовлений, і він вже дається. Що стосується експертів та спікерів? Безумовно, такий об'єм інформації можливо надати і опрацювати лише із залученням фахових експертів, які в рамках своєї діяльності співпрацюють майже зі всіма структурами можливими, які зараз якось дотичні або причетні до реформи системи охорони здоров'я. Це, безумовно, Світовий банк, це USAID, це Deloitte, це Ernst & Young. Безумовно, це співпраця з державними підприємствами, з Міністерством охорони здоров'я, з Національною службою здоров'я. Тому що багато питань, безумовно, залежить від них, і пояснювати, і отримувати інформацію потрібну від фахівців, які там працюють. І дуже важливо складуватися безпосередньо практикуючі лікарі або керівники медичних закладів, які вже досягли певних успіхів, які будуть ділитися своїм досвідом в регіонах вживу і надавати безпосередні консультації, з якими складнощами вони стикались, як вони їх вирішували на практиці. І це дуже важливо. Наприклад, сьогодні у нас вже відбувається тренінг, вже почався він в 9-й годині. Почали ми його, безумовно, з демонстрації мобільного діагностичного комплексу. У вас буде шанс подивитися інтерактивно, тому що насправді в суспільстві існує недовіра, що таке взагалі можливо. Да? Тому ми перше, що зробили, вселили цю довіру до слухачів нашого тренінгу, щоб вони вживу подивились, як це відбувається, як фельдшер приходить до лікаря, знімає показники, передає на робоче місце сімейного лікаря, і як сімейний лікар відправляє цю інформацію, наприклад, кардіограму для консультації в кардіологічний інститут Стражецька. Там людина прийняла, опрацювала це і відправила своє заключення обратно. Весь цей комплекс онлайн, інтерактивний, в режимі реального часу ми показуємо і покажемо зараз після закінчення цієї конференції. Тому сьогодні один із спікерів у нас буде Сергій Дяченко, заступник директора ДП Центру медичної статистики. У нього інформація буде щодо якості надання медичних послуг. Дуже важливий аспект, який зараз трошки відходить на задній план. Тому що одна справа – сплачувати за декларації, інша – контролювати, як же наскільки якісно надаються ці медичні послуги. Це можливо лише при умові використання сучасних інформаційних систем, побудови єдиної системи електронної мережі, скажімо так, і тоді інформація вся буде збиратися, аналітична, економічна, статистична, медична інформація, її можна буде аналізувати і приймати рішення, скільки якісно надаються послуги. А у нас Полясний В'ячеслав, національний консультант з питань телемедицини Світового банку в Україні. Ну, хочу сказати, що саме за його безпосередньої участі
коли він займав посаду голови департаменту охорони здоров'я Одеської області. Саме там, в Октябрянському районі, була реалізована і запроваджена телеметрична мережа. І саме 28 грудня 2017 року президент подивився, як працює ця мережа, і підписав саме цей закон 7117 щодо підвищення якості та доступності медичних послуг у сільській місцевості. Тому він теж сьогодні буде доповідати, і сьогодні він на прес-конференції теж скаже декілька слів. Сергій Бондаренко, перший заступник голови Гадяцької районної держадміністрації, статті практики безпосередньо. Він сьогодні теж присутній і буде на нашому тренінгу, тому що фактично Гадяцький район – це перший і, можливо, на даний час єдиний, який повністю об'єднаний в єдину мережу медичну і всі ланки медичної допомоги від первинної, вторинки і третинки. І Роман Колонтай, головний лікар Балтський ЦПМСД, переможець української відзнаки «Головний лікар року». Його досвід дуже важливий, вони є лідерами, до них їздять і всі дивляться, як вони працюють, тому він теж і спікер, і сьогодні на нашій прес-конференції. Все, друзі, так виглядає школа сімейного лікаря. Дякую вам за увагу. Будемо рухатися разом. Я передаю слово або нашому модератору. Дякую. Євгене, дуже дякую за таку змістовну доповідь щодо реалізації проєкту «Школа сімейного лікаря». І щоб зекономити час, я трошки нагадаю, ще регламент у нас буде до 5 хвилин, шановні спікери. І одразу передаю слово В'ячеславу Полясному. В'ячеславе, будь ласка. Доброго дня. Ну, ті зміни та реформи, яка сьогодні проходить в державі, вони дуже важливі для суспільства. Особливо ті зміни, які проходять зараз на первинній ланці. Від того, як первинна ланка запрацює, від того сформується довіра людей до тих змін, які сьогодні проходять в галузі охорони здоров'я. Але є деякі ризики, об'єктивні чинники, які впливають на ті процеси, які сьогодні проводяться в першу чергу в сільській місцевості. Ми всі знаємо, що нам сьогодні бракує кадрів, сьогодні недостатньо на сімейних лікарів, менш середніх медичних працівників. Ми знаємо, що у нас характерна така ситуація демографічна, що у нас дуже низька щільність населення, що дуже багато населених пунктів, які проживають дуже мало мешканців, і це робить дуже важкими механізми надання медичної допомоги, особливо у віддалених районах. І тому, але ми живемо в 21 столітті, сьогодні в світі є дуже багато практик, які використовують сучасні технології, телемедичні технології, які дозволяють забезпечувати якісний медичний супровід людей, які знаходяться на значному віддаленні від лікарів. І тому виникла така ідея, і її підтримує сьогодні Світовий банк. Світовий банк сьогодні залучив міжнародних експертів, які мають досвід впровадження таких проєктів і в Канаді, в Британській Колумбії, в Великобританії, в Норвегії, для того, щоб розробити єдину таку цілісну гармонічну систему для всієї держави, і яка б забезпечила рівноправний доступ усіх жителів нашої держави до медичних послуг, і щоб кожен мешканець з найвіддаленішого куточка нашої країни міг можливість отримати експертну думку спеціаліста будь-якого регіонального або державного рівня. І сьогодні такий проект напрацьовується. Сьогодні Світовий банк, в якому я маю честь зараз працювати, наробляє технічне завдання на формування цілісної системи з врахуванням світового досвіду для того, щоб у нас була створена правильна система. Яка це система? Система це передбачає, вона строїться на таких простих принципах. Враховуючи те, що у кожного сімейного лікаря в команді працює середній медичний працівник або декілька, які є його безпосередніми помічниками, забезпечити можливість знімати біометричні параметри з своїх пацієнтів, які знаходяться на віддаленні від самого лікаря. Таким чином, тому була запропонована ідея
для фельдшерів це сформувати такі мобільно-діагностичні пристрої, які дозволяють збирати інформацію по трьом основним групам захворювань: це серцево-судинні, це бронхіальна астма, це діабет, це всі ті захворювання, які вкладаються в державну програму «Доступні ліки», да, для того, щоб забезпечувати в першу чергу системний моніторинг. І з другої роботи цієї програми, з другого боку, забезпечує, дає можливість у разі виникнення якоїсь екстреної ситуації, там інфаркт міокарду або фатальна аритмія, швидко отримати дані, передати їх за допомогою телемедичних технологій, телеметрії на центр екстреної медичної допомоги або до визначеного такогось обласного закладу для того, щоб своєчасно сформувати маршрут цього пацієнта, щоб він зміг своєчасно в ту золоту годину отримати необхідну медичну допомогу, щоб йому врятувати життя. Оце от так і в цілому можна сказати. З другого боку, кожному жителю, який хоче отримати консультацію вузького спеціаліста, да, і для цього не потрібно якогось фізичного контакту між пацієнтом і лікарем-спеціалістом, який знаходиться, наприклад, в обласному центрі, створити такі умови, щоб він мог за допомогою телемедичних рішень отримати телемедичну консультацію, а лікар, який знаходиться на віддаленні, міг отримати доступ до всієї бази даних, медичних даних цього пацієнта для того, щоб правильно встановити чи відкоригувати його там лікування. Тобто, в цілому, це от такий от проект, який от сьогодні активно розвивається, і він дуже актуальний є сьогодні для сільської місцевості. Я тільки хочу сказати, що от в Окнянському районі тільки за тих неповних за 9 місяців існування цього проекту кількість пацієнтів, які скористалися цим рішенням, стало, десь на 1000 пацієнтів більше. До 15-тисячного району, це дуже гарний такий показник. Тому цей проект, він має право на життя, і він буде в рамках програми «Доступна медицина» розвиватися в державі. Якщо є запитання? В'ячеславе, дуже дякую. Наступним хочу запросити до слова Сергія Бондаренка, який з нами поділиться успіхами в впровадженні і в розвитку реформи сільської медицини в Гадяцькому районі Полтавської області. Прошу, Сергію. Якраз представляю Гадяцький район Полтавської області, Гетьманський край, знаєте, ми такі неспокійні, всі там норовливі, і хочеться нас завжди чогось нового, незвіданого. Поділюсь саме, я не медик, а бюрократичним досвідом, як ми це все організовували. Знаєте, ми підійшли до цього з позиції менеджмента, зразу визначили проблему, а це ви знаєте, і амбулаторії, ФАПи, які розміщувалися часто в пристосованих приміщеннях. Це лікарі, які працювали на ентузіазмі, не мали сучасного нового обладнання, а мали тільки досвід. Це дезорієнтовані пацієнти, які не знали, де йому лікуватися, за рахунок чого лікуватися. І знаєте, ми в своїй роботі на початку визначили пріоритет номер один – це медицина. І поставили завдання, щоб у нас був мотивований лікар, оснащений і, скажімо, задоволений пацієнт, тобто здоровий пацієнт. І з чого ми починали і складали наші плани? Знаєте, формували команду і віднаходили ресурси. А команда, скажімо так, солідарна наша така ударна група, це були і команда адміністрації, підключили ми всі сільські ради, їх у нас 27 і місто обласного значення 28. Підтримала нас обласна влада, підтримав активно Міжнародний світовий банк, підтримав активно партнери наші по розробці медичної інформаційної системи. І скажу, ще нам багато працювати, але багато чого і вдалося. Що нам вдалося? На даний момент, скажу, ми вже будуємо 3 сучасні нові амбулаторії, маємо медичну інформаційну систему «Каштан», яка охоплює і 17 амбулаторій, і 20 ФАПів, маємо забезпеченість кардіографами, гематологічними аналізаторами, сечовими аналізаторами фактично 100%. 100% по всьому і первинній, і вторинній медицині. Скажу так,
досвіду як такового ми так аналізували, знаєте, найперша допомога – це інтернет і Google. Шукали, де можна знайти і первинний досвід. Такого, як первинного досвіду, не було. Ми з партнерами, з компанією Сієт почали розробляти свою медичну інформаційну систему, яка об'єднує, ще раз кажу, амбулаторії, ЦРЛ і стаціонар. Ми на початку, от у мене поряд завжди виготовили ідентифікатор пацієнта, така картка, яка дає доступ до всієї інформації пацієнту, лікарю, і дає має великий функціонал. Ми закупили цифрові флюорографи, які під'єднали до інформаційної системи. У нас інформаційна система має великий функціонал. Ми її фактично починали в кінці 16-17 роки, коли не було ще ні центрального компонента електронного здоров'я, а працювали з експертами, з розробниками. І фактично, ще раз кажу, в нас, коли в 2013 році, ви знаєте, з'явився первинний рівень, вторинний рівень, і фактично на первинному рівні зникла лабораторна служба. Ми в 2015 році почали шукати обладнання, яке могло давати можливість сімейним лікарям робити аналізи. Це тестові системи, гематологічні, сечові аналізатори. І ми на даний час маємо можливість, вони підключені до системи електронної, і лікар як первинної, так і вторинної ланки бачить аналізи, кардіограму, рентген і так далі. Наша в системі відпрацьована новітня міжнародна система діагнозів первинної медицини ICPC-2. І ми її інтегрували з МКХ-10, яка працює на вторинному рівні. У нас відпрацьовано електронний рецепт. У нас на даний момент ведеться історія хвороби в електронному форматі. Це дає відслідковувати всю динаміку лікування хворого. Активно в нас реалізується також програма «Доступні ліки». І ви знаєте, коли ми починали, а починали ми ще, хочу зазначити, з навчання лікарів, і ми, лікарів, медсестери, ми міняли їхній світогляд. Коли, ви знаєте, коли лікар має досвід як фахівця, але він не вміє на сучасній апаратурі працювати, то ми їх на початку вчили комп'ютерної грамотності, курси спеціальні проводили. І ви знаєте, повертаючись 2 роки назад, коли люди часто не знали, як включити комп'ютер, то зараз вони, мова йде, як, що таке сервер, дайком сервер, як передається інформація з аналізатора, як, це вже банальні речі, записати в електронну чергу, прийом, повторний прийом, випадок поліклінічного обслуговування, електронна картка. І ви знаєте, неймовірно важко це було робити, подолати оцей стереотип мислення і навчити лікарів, але, я ще раз кажу, нам вдалося, але ми так запровадили ще такий складову менеджменту, як мотивацію. Ми на самому початку і фінансово мотивували лікарів. Ви знаєте, була постанова 2012 року, але їх ні в області, не чув я і в Україні, щоб мотивували сімейних лікарів, платили їм за кількісні і якісні показники. Ми віднайшли ресурс разом з сільськими радами, районною радою, міською радою, і виплачували лікарям за якість роботи. В тому числі визначали, як вони в електронній системі працюють. На даний момент 80% населення підписали декларації у нас. Ви знаєте, це дало велику фінансову мотивацію сімейним лікарям. Але другий рівень, скажімо так, у нас на черзі. І ми вже і ЦРЛ перетворили на комунальне неприбуткове підприємство. І, скажімо, фінансовий мотиваційний ресурс перенаправили на лікарів стаціонару і поліклінічного відділення ЦРЛ. Ми їм виплачуємо мотиваційні виплати, як вони працюють
в електронній системі. Сергію, дякую вам за те, що ділитесь такими вражаючими результатами і не чекаєте там законів і прийняття реформ, а впроваджуєте інноваційні підходи завчасно. І продовжите, власне, тему впровадження інновацій до державних інноваційних програм, до реформ. Я хочу запросити до слова Романа. Пане Романе, будь ласка, розкажіть і поділіться своїм досвідом. Доброго дня. Я ще раз хотів би представитися. Роман Колонтай, керівник Центру первинної медико-санітарної допомоги Балтської міської ради. Чому я не зробив наголос на Балтській міської раді? Тому що на сьогоднішній день без підтримки, дуже, дуже чудово, що колега так володіє медичними термінами на сьогоднішній час, без підтримки взагалі місцевої влади такого досягти просто неймовірно, ну, неможливо. Дуже коротко хотів би пробігтися по 3 роки життя нашого центру. Постараюся по максимуму швидко це зробити. Кінець 2015 року створена Балтська об'єднана територіальна громада. І з 1.01.16 року я приступив до посади керівника новоствореного закладу охорони здоров'я первинної ланки на цій території. Цей центр обслуговує 32 тисячі населення на сьогоднішній час. Додатково вже приєднується до нас ще маленький, неспроможний центр ПМСД, який залишився в районі. Ми обслуговуємо в громаді 26 населених пунктів та міст обласного значення, місто Балта. І починаючи вже в 2016 році, разом з співпрацею із Балтською міською радою розпочалося впровадження реформи охорони здоров'я по нашому. Ми не чекали ніяких змін, ми вже починали щось робити, як і, можливо, продублюю колегу. На сьогоднішній час вкладені великі кошти в ремонт всіх ФАПів і амбулаторії, особливо це стосується сільської медицини. Забезпечені вони згідно табелі оснащення, і навіть уже 148-го, який в цьому році він затверджений, також по першому блоці на 100%. Нашим фельдшерам, навіть розуміючи, що відстань для надання медичних послуг, особливо фельдшерам, це затрачається великий час, і ми домовилися про те, що Балтська міська рада видала нам кошти, і ми закупили всім мопед, всім фельдшерам і роздали їх людям. І в нас скоротився в час виклику більше, ніж в 5 разів. Це також допомога була. Ще в 2016 році ми закупили оргтехніку, автоматизували робочі місця лікарів, навчили їх також. І ще в 2016 році ми вже відмовилися від певних статистичних форм, які Міністерство охорони здоров'я тільки в 2018 році сказало про те, що це застарілі. Тобто статистичні талони, щоденники лікарів, журнали реєстрації, ми вже давним-давно від них відмовилися. Потім 17-й рік, це коли у нас розпочиналося вже реформування якесь часткове, підготовка реформи по всій Україні. Ми всі розуміємо, і як медики, що USAID Deloitte, ВІЛ-послуга в дії, яка на той час вибрала два центри ПМСД по всій Україні, це ми стали, ми і Царичанська громада, і вони на нас пропілотували, і на сьогоднішній день ми розуміємо, що рекомендації Міністерства охорони здоров'я та примірний статут виготовлені на підставі нашої роботи. І в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день все оснащення, весь інтернет, який був проведений, чого не було раніше, всі ремонти і все інше, навіть розроблення брендбуку для наших сімейних лікарів, дало змогу на сьогоднішній час отримати збільшення доходу, ну, в зв'язку з вступом в реформу охорони
системи охорони здоров'я, підписання договору з Національною службою здоров'я в першу хвилю дало збільшення в цьому варіанті на 80% більше. Я так розумію, що до кінця року ми вийдемо вже рівно на 100% збільшення нашого доходу. І ми маємо 72% приписаного населення на сьогоднішній час. І хотів би трішечки сказати про те, що у нас є також проблеми, і ми надіємося, що закон України про доступність сільської місцевості нам допоможе, тому що ми від них очікуємо на сьогоднішній час максимальне довладнення і автотранспорт. Це дуже коротко, дуже багато є чим ділитися, і є електронний рецепт, і ми ведемо на сьогоднішній час і дві електронні медичні інформаційні системи, і реєстри різного характеру. Все це є, але я розумію, що час. Дякую, Романе. Так, давайте залишимо трошки часу і нашим шановним колегам-журналістам для запитань. Тож, прошу, в нас є трошки часу до того, як ми перейдемо до демонстрації нашого інтерактивного комплексу телемедицини. Будь ласка, ваші запитання. Прошу. У мене вопрос к експерту Мирового банку. Хотел уточнить, вот какие основные проблемы Мировой банк помогает преодолеть украинской медицине, консультируя украинское правительство? И какая задача первоочередна для украинского правительства? Как вы это видите? Ну, я могу прокомментировать только в сегмент телемедицинского сопровождения сельской местности, потому что это тот участок, в котором я принимаю участие. Как я уже сказал, сегодня очень важно дать семейным врачам и населению те инструменты, которые позволят им качественно ощущать заботу о их здоровье, да, и обеспечить им качественное медицинское сопровождение. И вот как раз то, что Мировой банк сегодня привлекает ресурсы и специалистов со всего мира, наиболее квалифицированных в этой области, и позволяет нам сформировать ту модель, которая будет действительно эффективной в нашей стране. Это решение было полностью основано на том, что, в общем-то, есть меморандум между правительством Украины и Мировым банком по поводу развития именно этого проекта. Дякую. Чи є ще запитання, будь ласка? Добре, тоді ми не гаємо часу і запрошуємо вас в хол Українського дому, де, власне, зараз відбудеться в реальному часі демонстрація роботи телемедицини, як це може бути і як це вже відбувається в українській сільській місцевості. Дякуємо.